Реконструкція вулиці Короленка триває, незважаючи на те, що Дніпровський адміністративний суд визнав її незаконною. Роботи почали в червні 2019-го. Тоді зрубали багаторічні платани, щоб прокласти нові підземні комунікації. Саме це найбільше обурило екоактивістів. Ті звернулися до суду, мовляв, у міській раді не внесли зміни до детального плану території щодо перебудови. Мета позову – визнати реконструкцію незаконною. Через півроку суд виніс рішення на користь активістів. Ми подали два позови. Один позов був про те, щоб зупинити цю реконструкцію відразу, доки не буде розглянений позов. А інший позов був про те, щоб признати рішення недійсним. На перший позов, на жаль, суд сказав, що ні, так не можна. А на другий, от півроку ми судилися, і в кінці все ж таки ми отримали вчора ухвалу про те, що суд визнає наш позов в рамках того, що рішення міськради не є тим, яке відповідає законодавству України. Ми наполягали про те, що згідно закону України про стратегічну екологічну оцінку, наразі того, що було змінено саме рух на цій вулиці, і там він став пішохідний, потрібно було внести зміни в детальний план території. І цей детальний план території мав би пройти стратегічну екологічну оцінку, і в рамках цієї вже процедури повинні були відбутися громадські обговорення цього процесу. Але реконструкція почалася раніше, без цих документів. І, до речі, на суді ми з'ясували про те, що зміну руху так і не внесли в детальний план території. Суд рішення виніс, але будівництво не припиняють. Чи законно це? Юрист Станіслав Ліфлянчик пояснює, у позові не йдеться про припинення будівництва. Також рішення ще не набрало чинності, оскільки є 30-денний термін оскарження з моменту публікації його повного тексту. Рішення ж оприлюднили лише 3 лютого. Никакой остановки строительства или возвращения улицы в первоначальный вид в этом вопросе не поднимался, в этом решении тоже. Это должен быть отдельный иск, и его пока никто не предъявлял. Кроме того, это решение на сегодняшний день не вступило в законную силу, и у нашего горсовета, у исполкома, имеется право на подачу апелляционной жалобы. И апелляционная жалоба может быть подана в течение 30 дней с момента, когда будет составлен полный текст решения. И поэтому о какой-то остановке стройки или же возвращении улицы в первоначальный вид никакой речи быть не может. Для начала наши активисты должны выиграть это дело и в апелляции. После апелляции решение вступит в силу, а потом подать исковое заявление о том, чтобы вернуть улицу в первоначальный вид.